Дай правило. Петли з товщиною 1 мм. Прозорий. Все. Загружай. Так, ми перевіряємо розмір листа, на якому він буде різатись. Для того, щоб вирізати 4 штуки зразу. Да. Все. Макет один нам, ми попросили скинути одна з вінницьких компаній, які займаються виготовленням цих щитків, але він, ми його вдосконалювали, робили його на картоні перед тим, і тим самим ми його змінили кардинально під свої реалії, під свої кріплення, пристосований для тривалого використання, адже, як ми знаємо, медики знаходяться в них, ну, деякі по 12 годин, деякі по 24 години, ті сестри, які чергують. Того нам важливо, щоб він був зручний максимально. Але і в той же час був доступний для виготовлення, щоб ми змогли чим більшу кількість їх виготовити. Зараз вже закінчилася сама порізка матеріалу. Починаємо і робимо виборку матеріалу. Зараз так, це вже виборка матеріалу самого. І получаємо отаких 4 прекрасних щитки, які вже зараз далі будуть встановлені на укріплення сюди. Зараз займаємося виготовленням захисних щитків для медиків. Не тільки їх підтримуємо молитовно, але також засобами захисту. Знімаю захисну плівку зі щитка. Потім будемо скручувати шурупами. Так. От, все. Це зараз будуть перші зразки, які сьогодні поїдуть в 10-ту лікарню. І там, де лікарі будуть їх тестувати і казати, що нам треба ще допрацювати або зробити ще щось. Тут регулювання є. Я думаю, зразу під себе можна налаштувати от такі. І ззаді також є таке. От. І от все. Такими нехитрими налаштуваннями можна налаштувати маску під себе. Так класно. Зручно, нічого не жме. Це наш самий останній варіант розробки цієї захисного щитка. Він дозволяє регулювати як і по висоті голову, тут такі є кріплення, які доволі легко змінювати, так і по ширині, що також є раз і відкинув там собі, і воно зафіксовано достатньо добре. Це прийшло на заміну, от все сидить, все чудово. Бо спочатку ми от такі макети розробляли, отакі, як тут є на фанері крій. В нас були проблеми з цими защіпками. І воно наскільки незручно сидить насправді на голові, просто багато виробників, я зараз бачу, її роблять це. Вона просто не годиться для довгого використання. Ну от, отак. Ну, це таке собі. Ну, лучше, ніж нічого, звісно, краще, ніж нічого, але вона, ну, незручно, вона жме окуляри. І навіть якщо сюди дати навіть більший слой цього всього, не буде регулювання по висоті голови. Ми там і не могли це защіпнути, так як в макеті, бо все далі придумували там тоншу, щоб воно краще заходило сюди. Ну, але це все виявилося досить невдачним, тому ми вирішили виготовляти саме з такими каркасами. Ну, це просто маска, яка реально буде служити, яка буде зручною, і люди будуть її носити і не відчувати дискомфорту. На відміну від цих би, які, якби вони були такими. На розробку ми потратили десь день, по факту. На запуск виробництва, ми, якщо дуже захотіти, можна все зробити швидко. Ми запустили виробництво за один день. І плануємо далі виготовляти такі маски безкоштовно
їх даючи лікарям. Ну, даже будем примерять. Давай. Да. Они легенькие, а потом у нас такие тяжелые. Ну там и регулировочки всякие. Ага. Да, да. Ой, слушай, как хорошо. Очень классно. Конечно. Не, ну воно надінеться, воно буде краще. Ну я поняла, да. Отрегулируется здесь. Да, отрегулируется. Это просто супер. На объем любой головы, да.